В Одесі між активістами та охороною мера сталася сутичка. В Одесі, в неділю, 17 вересня, під час зустрічі мера міста Геннадія Труханова з батьками дітей зі знищеного пожежею корпусу табору Вікторія сталася сутичка, як повідомляє Думська, перед початком заходу, представники муніципальної охорони забрали упаковку курячих яєць у одного з активістів. Після завершення зустрічі. Коли Труханов виходив з центру дитячої творчості, до нього намагався підбігти автомайданівець Віталій Устименко. Охорона з бійкою відтіснила активістів. Під час зіткнення були розчавлені курячі яйця, які автомайданівець приніс з собою. Всього біля центру дитячої творчості, де проходила зустріч, зібралися близько 30 активістів патріотичних організацій. Під час зустрічі з батьками мер Одеси заявив. Що при будівництві табору Вікторія питанню безпеки приділили основну увагу, і, за його словами, будівлю передали в експлуатацію в робочому стані. Батьки в свою чергу зажадали провести незалежну оцінку решти корпусів табору, так як, за їхніми словами, в згорілій будівлі не було просочення підлог. Вода в душах билася струмом. Нагадаємо, що в ніч на 16 вересня розпочалася пожежа в таборі Вікторія. Вогонь повністю знищив двоповерховий дерев'яний будинок, в якому на момент пожежі перебували 42 дитини. Після гасіння пожежі рятувальники виявили обгорілі останки двох дітей. Пізніше повідомили, що на згарищі знайшли останки третьої загиблої дівчинки, також двоє дітей 2006 року. Були госпіталізовані за фактом пожежі і загибелі дітей. Поліція почала кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією ч 270 порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, Кримінального кодексу України. Рятувальники повідомили. Що в таборі кілька місяців не працювала протипожежна сигналізація директора закладу, забрали до лікарні через проблеми з серцем, за матеріалами сайту Ньюс Граком.